Наша громада продовжує успішно реалізовувати проект «Про ООН». Я дякую щиро за співпрацю нашим партнерам «Про ООН». Ми в минулому році, нагадаю, що виграли грант на загальну суму більше 20 мільйонів. Це кошти європейських партнерів, більше 16 мільйонів гривень. І наше співфінансування нашої громади приблизно 20%. Ми прокладаємо новий взагалі водогін до найбільших мікрорайонів міста. Це мікрорайон радіоприладного заводу та мікрорайон вулиці Богдана Хмельницького. Буде замінено в загальному 1500 метрів трубопроводу. На сьогоднішній день вже закуплено і завезено 1000 метрів труби. Найближчим часом ми почнемо роботи по спаюванню труби і по укладці. Також замінюємо нові колодязі і буде забезпечено питним водопостачанням, що значно покращить. На території даного мікрорайону працюють як підрядник, так і КП «Водгео». Я щиро дякую і сподіваюся, що ми до кінця року реалізуємо цей проєкт. Роботи йдуть дуже важко, тому що і земля тяжка, і бетон попадається, але ми його реалізовуємо і сподіваюся, що це перший такий великий грантовий проєкт, в якому взяла участь Сміла, але не останній, і завдячуючи нашим партнерам, ми будемо продовжувати тісну співпрацю.